Учень 1-го Б-класу навчально-виховного комплексу «Запорізька Січ» Лев Шумілін показує вправу, яку йому найбільше сподобалось робити під час запису відеоролику. Хлопчик каже, надає перевагу активному способу життя та відвідує різні секції. Карате, танці. Карате, танці, театральна студія – це всі гуртки, які я відвідую. Я люблю робити шпагат. Під час репетицій зарядки мені не було складно. Його товариш Микита Чайка також взяв участь у відеозарядці. Мені подобалось отак робити. Просто сподобалось. Конкурс зарядок для школярів «The Best Fun App Junior Z» триває по всій Україні. Його мета – залучити учнів до рухової активності та здорового способу життя, а також знайти нові підходи до традиційної зарядки. Аби стати учасником конкурсу, потрібно записати відеозарядку під один із 4 запропонованих треків, викласти відео у соціальну мережу Instagram із відповідним хештегом. Це відео виклала на власну інстаграм-сторінку вчителька фізичної культури навчально-виховного комплексу «Запорізька Січ» Ольга Токарева. Жінка запропонувала першачкам взяти участь у конкурсі та розробила зарядку для хвилинного ролику. Каже, для цього тренувалися цілий тиждень. Репетирували 2 уроки, а потім ще на перервах, і класний керівник взяла під свою відповідальність. Це діти, діти вони по-своєму виконують, ти бачиш одне, а вони виконують, як виходить. Це якось така форма вже залучення дітей до нової фізкультури. Вони зараз всі в інтернетах, тобто вони себе побачили, вони захотіли ще виступити, показати, що вони сильні. Більш залучення дітей до фізичної культури та здорового способу життя. Стрибки, розминка, наклони, присідання – все, що у розминці використовується. Її можна виконувати як ранкову, як фізкульт-хвилинку, після уроків, на групі подовженого дня. Мені здалося, що це цікаво, не дивлячись на те, що ми ще маленькі, перший клас, ми тільки нещодавно прийшли у школу, але все одно діти розвиваються, ми привчаємо їх до занять фізичною культурою, до того, щоб вони робили ранкову зарядку, а це конкурс був саме на зйомку ранкової зарядки. Вони дуже активні, вони дуже рухливі, їм це цікаво. Батьки майже всі поставились дуже позитивно. Вчителька з фізкультури Ольга Токарева каже, у школі планують відзняти ще декілька відеороликів з іншими класами. Конкурс зарядок в Україні триватиме до 1 березня. Дар'я Пасічник, Владислав Кищук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.